Інновації на службі бізнесу. Про останні тенденції використання діджитал-технологій в сфері управління персоналом говорили на галузевій конференції в столиці. IT-технології вже невід'ємні від бізнесу, тому виграє той, хто тримає руку на пульсі. Особливо, коли йдеться про сферу управління персоналом, вважають провідні HR-фахівці. Либо ты быстрый, либо ты мертвый. Быстрым могут быть только те компании, которые используют наработки, пришедшие к нам из IT-индустрии, и активно их используют в HR. Что это такое? Это анализ данных, анализ больших данных. Это предиктивная аналитика принятия решений на основе информации, полученной на этих данных. Это продвинутые уже там, новые поколения, это системы, которые позволяют. Это социальные медиа. Серед сучасних тенденцій, зокрема, увага рекрутерів до соціальних мереж. Вони, на думку фахівців, можуть розказати про кандидата подекуди більше за резюме. На Фейсбуці дивляться інтереси, чим людина увлікається, який він взагалі чоловік, наскільки він соціальний або не соціальний, наскільки він коректний в своїх якихось блогах, висказуваннях, або наоборот, може бути не дуже коректний. Тому теж роблять виводи, наскільки хочуть такого людина бачити себе в компанії. У сфері HR діджитал-технології надають широкі можливості не тільки з підбору кандидатів, а й роботи з персоналом загалом. Від обліку працівників до корпоративних соцмереж і дистанційної освіти. Крім того, все більше залучення цифрових технологій породжує попит на так звані професії майбутнього. Я якраз упомінав таку спеціальність, як Data Scientist, ну, або чоловік, працюючий з великими даними. Вона повинна з'явитися. В любой компании, любой отрасли мы находимся на этапе начала накопления больших данных и только начинаем и делаем первые попытки в их анализе. Поэтому люди, которые будут уметь делать это лучше, чем сейчас, конечно же, они появятся. И именно это одна из профессий, на которую стоит обратить внимание.